Таким пожежникам зрадіє кожен. За тиждень до свят іркутські вогнеборці своєрідно нагадали росіянам про техніку безпеки використання феєрверків. Вони утнули вогняний танок. Далі без коментарів. Та праздник летить по сніга і морозу. В кожному новому году буде більше чудес. Лиш по льду не ходить, бути з огнем осторожним. Призивають сейчас і всегда МЧС. Ночь мечти обернеться рассветом з ушей. Не телефон 112 спасет вас опять. Безопасных, счастливых вам всем приключений.